Україна воює не лише за себе, але й за демократичні цінності всього світу. Саме тому наша держава повинна стати членом НАТО без зволікань. Ось основний меседж Київського безпекового форуму, який відбувся у столиці. Тож, які найважливіші тези висловлювали головні державні та політичні діячі України та світу, розповідаємо далі. Політичну еліту не лише нашої країни традиційно об'єднав Київський безпековий форум, що от вже в 15-те проходить у столиці нашої країни. Учасники дискусії шукали відповіді на актуальні питання, які турбують зараз не лише Україну, а й увесь світ. Якою і коли буде наша перемога? Що потрібно для ефективної протидії ворогу та якою стане нова безпекова модель світу та Європи після знищення Росії. Центральна тема форуму – набуття Україною членства у НАТО без зволікань. А тому це стало найважливішим питанням у дискусіях учасників. В цьому контексті, за словами керівника форуму Арсенія Яценюка, доленосними мають стати рішення, які ухвалять уже під час найближчого саміту Північно-Атлантичного альянсу. У Вільнюсі. Але раціонально я розумію, що сьогодні наші партнери не готові до прийняття рішення щодо надання Україні повноправного членства. Якщо немає тоді повноправного членства на цьому саміті у Вільнюсі, тоді прийміть рішення, як ви дасте повноправне членство на наступному саміті у Вільнюсі. І це повноправне членство повинно бути не через 10 років, і не через довгу дорогу плану дій щодо членства України в НАТО. Слухайте, вже 15 років пройшло з Бухарестського саміту. А це повинна бути дуже чітка, проста і пришвидшена процедура, та сама, яка була по Фінляндії і яка по Швеції. Разом з тим, перед Україною зараз стоїть забезпечення виконання двох найважливіших компонентів – безпекового та економічного, каже учасник форуму Володимир Гройсман. Хтось може говорити про те, що вступ України в НАТО – це безпека для України. Ні. Це для європейського континенту безпека, оскільки ми об'єднаємо зусилля в подавленні авторитарного ворога, який сьогодні воює проти демократії. Тому перший компонент безпековий, другий компонент – це економіка. Зрозуміло, що війна сьогодні впливає в тому числі і руйнує нашу економіку, але завдяки тому, що ми отримуємо міжнародну підтримку фінансову, ми забезпечуємо певну стабільність. Інший учасник форуму Максим Бурбак наголошує, що для виконання цих завдань потрібна подальша підтримка наших західних партнерів у протистоянні збройній агресії Росії. Ми чітко почули від пані Вікторії Нуланд, що адміністрації президента Джо Байдена, що весь західна коаліція, вона буде підтримувати Україну до кінця. Це чіткий сигнал і також тому військовому злочинцю Путіну, що весь західний демократичний світ буде підтримувати Україну. Тому що прийшло усвідомлення, що Україна воює не лише за себе, вона воює за демократичні цінності. Не менш важливою для України є відбудова нашої держави після перемоги над російськими окупантами. Адже це не лише відновлення інфраструктури, зруйнованих будинків, це докорінна перебудова основних принципів життя держави. А потрібно це для того, щоб відповідати ключовим стандартам європейської родини, до якої ми впевнено крокуємо. Нам потрібно антикорупційну реформу, нам потрібно судову реформу, нам потрібно реформу поліції, нам потрібно реформу децентралізації довести до логічного кінця. Нам багато зробити, дуже багато реформ. Нам потрібно зробити так званий родмеп, мастер-план чи маршал-план для України, і він повинен бути готовий в тій день, коли закінчиться війна. На сьогоднішній день ми всі говоримо про це, але, на жаль, на сьогоднішній день я не знаю жодної інституції, жодної людини, хто б над цим працював. Нам потрібно це підготовити, і без допомоги наших партнерів ми цього не зможемо зробити. Вадим Пелех, Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.